Все достатньо просто, гарне питання, але Зеленському не потрібні люди, які значно яскравіші на сцені керівництва держави, ніж він. Він же ж і далі грає достатньо часто роль президента, а не є президентом. І він, як артист, сприймає, що на сцені мусить бути тільки один. Це він. Всі інші там зайві. І коли Залужний з своїми рейтингами, які достатньо часто значно переважають рейтинг того ж самого Зеленського, він не просто дратує. Зеленський не любить, коли йому кажуть незручні речі, і коли хтось яскравіший, ніж він. Тому він завжди оцінював ситуацію не для держави, а для себе. Проблема полягає в тому, що є розуміння політика, а є розуміння державника. От Зеленський політик, він абсолютно не державник. Він за державу не дбає. Ну, якось так. І це ж не тільки стосується самого безпосередньо тільки відносно Залужного і Зеленського. Є ще величезна кількість прикладів, коли людей, які є професіоналами у своїй справі, абсолютно не допускають до вирішення величезної кількості завдань, які стоять перед державою. Пане Сергію, але дивіться, всі знають, ну це факт, коли Залужний був головкомом, у нас було звільнені території, у нас були позитивні результати, у нас була геть інший підхід до війни, і у Залужного була стратегія перемоги, саме стратегія, чого зараз нема у Зеленського. Чи не вигідно було б Зеленському, щоб Залужний переміг росіян, а Зеленський виходить і каже, це ж під моїм керівництвом. Це я давав поради Залужному. Це ж я все йому підказував. Ну це лежить на поверхні. Він зміг би паразитувати, як він дуже любить робити. Ну це на чомусь іншому. І тут країна отримає перемогу. Як мінімум, війна би йшла зовсім по іншому напрямку. Але він все одно позбавився Залужного. Наскільки це адекватна ситуація? Я чому запитую? Тому що плана перемоги у Зеленського немає. Той план перемоги, який він озвучив в Верховній Раді, пам'ятаєте, це було пафосно, гучно. Давно вже ніхто нічого про нього не чує і ніхто нічого не виконує. Більше того, сьогодні, ну скажімо, навіть на що порівняти кількість звільнених територій, кількість далих операцій і потенційний результат, то не на користь того, що звільнили Залужного. То чи не є це величезною помилкою особисто Зеленського, яка принесла шкоду державі? Проблема полягає в тому, що ми з вами розглядаємо ситуацію, яка склалася в країні з точки зору людей, які переживають за країну і мають певний життєвий досвід, мають певні, скажімо так, політичні погляди на певні ситуації, і ми розглядаємо, як би це було корисно для держави. Але біда полягає в тому, що ми свої знання і свої погляди намагаємося вкласти в голову інших. Так не буває. На жаль, це найбільша помилка. Не треба думати, що всі розумні. Є люди, яким абсолютно не цікава ані ситуація в країні, ані майбутнє цієї країни. Вони живуть сьогоднішнім днем. Так от і у Володимира Олександровича Зеленського план перемоги є, ви не праві. У нього чіткий план перемоги, але план перемоги безпосередньо на виборах президента України і, можливо, ще на виборах Верховної Ради. Тому кожен дбає про те, що йому ближче до серця. От Зеленському головне завдання безпосередньо залишитися при владі. Це він розуміє просто, що при зміні влади у нього може з'явитися величезна кількість проблем. Тому він розігне різні варіанти, в тому числі навіть якщо він не виграє, хто ж тоді стане замість нього, щоб його не трогав, а приховав. Тому безпосередньо навіть ситуація з новим призначенням керівника Офісу президента один з таких факторів, які можна чітко розуміти, що опрацьовуються різні варіанти виживання господина Зеленського, незалежності, як воно там буде далі. Хоча він буде прикладати по максимуму зусиль, аби залишитися при владі. Скажіть мені, будь ласка,
у вас є досвід людини, яка не тільки створювала сили спеціальних операцій, а й має досвід проведення цих спеціальних операцій. Скажіть, будь ласка, от завдяки спецоперації Ізраїля були виявлені, знищені в Тегерані, в середині Ірану, командувач сил Басадж Голам Резу Сулеймані та Алі Ларіаджані. Це секретар Вищої ради нацбезпеки Ірана, і фактично це був керівник Ірану. Їх знищили, там була ціла купа, там ще й заступник з безпеки Біят, група охоронців, і утилізували їх тоді, коли вони відвідували конспіративну квартиру. Про це взагалі було, ну, скажімо так, це засекречено було, ніхто не знав про це. Наскільки складна подібна операція і чи реально подібне реалізувати українським спецслужбам в Росії на подібному рівні? Дивіться, Ізраїль постійно демонструє те, що він мало говорить, але дуже добре працює, що стосується спецслужб. І сприйняття спеціалістів з розвідки в Ізраїлі, воно базується на формуванні такої свідомості людини, яка віддає себе повністю захисту власної батьківщини. І сприйняття того, що з самого першого дня незалежності Ізраїлю постійно загрожувало знищення, сформувало абсолютно нові цінності в суспільстві, які, на жаль, не притаманні більшості українського суспільства. Оце також треба розуміти. За більше ніж 30 років керівництво України, президенти і інші особи, які стояли у керма, практично нічого не вкладала в поняття національного патріотичного виховання. І я вже не кажу, що в певних моментах спецслужби використовувалися не завжди за призначенням, як це прописано в законодавчій базі. Що стосується спецоперацій, то можна поставити оцінку дуже добре. Чому? Тому що відмінно це вже безпосередньо треба знати всі аспекти операції. Але те, що мережа, яка створена безпосередньо інформування всередині Ірану, достатньо потужна і працює, це ж не просто онлайн спрацювало, це спрацювало на перспективу. Значить, що ці плани переїзду на певні конспіративні квартири були озвучені для розвідників Ізраїлю і по прийняттю рішень до того моменту, коли ще ті, про кому говоримо, сіли в авто і поїхали на цю квартиру, аби був час на реакцію. Дуже Це швидке значить рішення було, так, дуже швидке. не тільки швидке рішення, це перспектива, це розумієте, це виявляє такі нюанси якості підготовки розвідників, що це дуже добре. На жаль, я б навіть не хотів би порівнювати спроможності їхньої розвідки і спроможності нашої розвідки за попереднього керівника. От просто взагалі немає. Мало того, що вони на цьому не піаряться і не дають інтерв'ю. Вам простий приклад операції, які провели ізраїльтяни з таким результатом, і операції, коли було намагання ліквідувати командира підводного човна в Краснодарі. Пам'ятаєте? Так, коли він біжав. Да. Але питання полягає в тому, що в інформаційному полі було подано, що він там командир підводного човна. Так, він командир підводного човна, але звільнився він військово-морського флоту Російської Федерації до початку повномасштабної агресії. Скажіть, будь ласка, а який сенс тоді було його вбивати? Ми втратили агента, який не був ліквідатором, а був інформатором. І безпосередньо ми втратили безпосередньо величезну кількість часу, грошей і людей, які було витрачено на вживання нашого агента в російське середовище. Це та ціна, яку треба було заплатити за вбивство військового пенсіонера, який абсолютно не потрібен в інформаційному полі ні росіянам, ні українцям. Нашу. Ось вам приклад ефективності однієї розвідки та іншої. Мало того, я вже не кажу про ці шкідливі в певних моментах, скажу так прямо, шкідливі рейди на гідроциклах до Криму. Ролики шикарні, що віддати належне, знімали дуже гарно. Монтаж шикарний, супроводження шикарно. А задаю питання, навіщо? Навіщо? Так само, як в свій час було
розгромна операція, що стосується безпосередньо е, відправки групи 73-го центру, це вже безпосередньо на Касу, де їх просто на підході розстріляли кацапи. Задаю питання, навіщо це було робити? Хто споніс реальне серйозне покарання за оці всі операції? Ні. Бо у нас імідж і піар іде попереду логіки і необхідності. Оце ви гарно підняли питання про спроможність ізраїльської розвідки. Скажіть, будь ласка, ви бачили ролики роботи ізраїльських спецслужб? Не Десь бачили. заборонено внутрішнім Абсолютно, абсолютно. Ви часто бачите інтерв'ю керівника різних ізраїльських після розвідок, там того, як деяких, вони звільняються. Тільки після того, як і то не в перший рік, це точно. ні. І нюанси проведення спецоперації вони взагалі не розповідають. Це табу. Це я знаю, це я підкреслював багато разів. Ізраїль Дивіться, і в чому нюанс? навіть після того, як виконав відому операцію про пейпери, і на всі запитання це ви? Ні. І тільки згодом, коли пройшов час, і коли вже про це почали писати журналісти, Ізраїль визнав, що операція їх, але ані підтвердив, ані скасував ніяку інформацію, яку писали журналісти. Тому що кажуть, нам не важливо, що і хто пише, нам важливий результат. Це правда. Правильно. І зверніть увагу, чому так зроблено? Бо в системі керівництва держави, в тому числі і в системі керівництва спецслужбами, є хто? Державники за своїм розвитком, які дбають про державу, а не власний політичний імідж. Тому все дуже просто. Я вже не кажу, за що в певних моментах повага до державного устрою Ізраїля, то що практично всі політичні керівники Ізраїлю пройшли військовий етап, захищаючи власну країну. У них це неможливо, щоб ти не захищав і не служив в Цахалі чи інших там службах. Тому робота ізраїльтян, мало того, зверніть увагу, ізраїльтяни в своїй більшості збирають інформацію, а чорну роботу в своїй більшості роблять хто? Американці. Безпосередньо, що стосується нанесення авіаційних і ракетних ударів по тих об'єктах, які потрібні. Це перше, наскільки чітка співпраця. Раз. Я розумію, що є об'єднаний штаб, безпосередньо, які керують цими всіми процесами, бо якби одні сиділи в Тель-Авіві, а інші сиділи в Вашингтоні, то це було б значно довше, навіть з урахуванням, скажімо, наших сучасних спроможностей по зв'язку. Тому треба вчитися нашим спеціалістам, і завжди кажу так: чужого не цурайтеся, але свого не забувайте. На жаль, в певних моментах свого не забувайте, не завжди є корисним для розвитку, бо піар і спецслужби це абсолютно різні речі. Вони ніяк не можуть бути пов'язані. А у нас достатньо часто пік у вигляді ролика подають як суперподвиг. Якби українське суспільство знало, які бюджети вкладаються в наші спецслужби, то задало питання: а що за ті гроші, як оце вкладено, отакі результати?